Я пришел на один. Добрый день. Сразу здесь. Пані Олена, знаєте людину? Здравствуйте. Фігурант вашого. Семенчук. Моє прізвище Семенчук, звати мене Микола Віталійович. Я прохожу фігурантом по основним обвинуваченням по справі, яка була порушена в 2010 році прокуратурою Черкаської області. Ваш статус на сьогодні в цій кримінальній справі? Мій статус у цій кримінальній справі, я знаходжуся під судовим слідством. Підсудний. Мені пред'явлено обвинувачення за статтею 191 частиною 5. Це за володіння державними коштами, особливо в великих розмірах, скоєна групою осіб. Використовуючи можливості 28 частини 3, мене обвинувачують згідно статті 364 частини 3, зловживання владою. 366 частина 2, через 27 частину 3, організація службового підроблення. До речі, термін притягнення до кримінальної відповідальності згідно цієї статті вже вийшов. Там 5 років, а вже вийшов цей термін. І 209 частина 2, через 28 частину 3, легалізація незаконно отриманих доходів. Ця справа не має ніякого підґрунтя, і ця справа на сьогоднішній день, можна говорити про те, що є замовлення, це є помста, помста особисто мені як заступнику начальника ОМВС Черкаської області. І на сьогоднішній день я вже бачу і переконаний в тому, що це помста безпосередньо Миколі Миколаївичу Лушпієнко, який був начальником головного управління ОМВС України в Черкаській області. Це все через нашого відомого земляка в певних колах, там і не тільки через так званий Льора Сумський, Лисенка. Знайти компру, поковирятися, що для чого, тому що я і баламут, я і сука, я і по бездорожью, КПР, там все прочее. Вот такая ситуация, понимаете? Ну, я так говорю, что так люди передают, оперативная информация такого плана. У меня есть БК, вот один сидит, вот, потому что бывший мой заступник, я, понятно, что я за него отвечаю, понимаете? Вот. Прийде час, и суд визначиться, кто прав, кто виноват. Виноват Семенчук, значит, будет сидеть. Виноват Микола Успенко, значит, будет сидеть, там все прочее. Есть провадження відкрите.